Це дитячий садок номер 71, що на вулиці Чайковського. Тут захворіла помічниця вихователя однієї з 9 груп. Виявивши симптоми, жінку відправили додому. Після того, як ПЛР-тест показав позитивний результат, 20 дітей групи, з якою займалася помічниця вихователя, відправили на самоізоляцію. Помічник вихователя, вона працює, як і ми всі, в захисті, в перчатках та в масці. Але ж вони були в одному приміщенні, вона їх одягала, роздягала, як ви розумієте. Контакт у них був, але на сьогоднішній день всі діти почувають себе добре. Вони повинні здати тести ось на цьому тижні, там, як будуть призначені їх сімейними лікарями. Зараз дитячий садок відвідують 90 дітей зі 183. У групу «Кремі» виходить на вулицю. Групи між собою не контактують. Ця група, яка ось попала в цей випадок, у неї окремий виход, вона на першому поверсі, у них окремий майданчик. Навіть біля цього майданчика немає інших майданчиків. Групи, які заходять у нас на другому поверсі, у них розроблений графік підйому дітей. Вони ходять по черзі, після цього намагаємось обробляти коридори. Після того, як одна група пройшла, ми обробляємо коридори, після цього піднімається інша група. Ще одна помічниця вихователя захворіла у дошкільному навчальному закладі номер 95. У жінки підвищилася температура до 38 градусів. Тест ПЛР показав позитивний результат. З 26 серпня жінка перебуває на лікуванні у Миколаївській міській лікарні номер 1. Діти та вихователька, з якими контактувала хвора, перебувають на самоізоляції. Там 24 особи діток, які обстежені лікарями, з котрими заключено декларацію на обслуговування, і ось 2 особи персоналу. По дітям не підтверджено нічого, а по персоналу вони тільки здали вчора аналіз на перця. Чекаємо результату. Закінчується карантин 3-го числа, тобто на 4-те число при успішній ситуації ми маємо вже приймати дітей. Зараз очікуємо результати помічника-вихователя і вихователя, які вони будуть. У загальноосвітній школі номер 19 на самоізоляцію пішов 7-й клас. Мати однієї зі школярок повідомила керівництво закладу про те, що у доньки підтвердився діагноз COVID-19. Напередодні дівчинка приходила до школи на посадку. Хоч це і не був навчально-виховний процес, але на посадці вона спілкувалася зі своїми товаришами, класним керівником. Я надав наказ по школі, і клас пішов на самоізоляцію з класним керівником. З сьогоднішнього дня, з 2 числа, в класі клас працює по дистанційному навчанню. Ну, таке все. Клас ми обробили, клас закритий, тому що діти, кожен клас повинен бути в своєму класі. Надаємо, особи, які знаходилися у близькому контакті з хворим, підлягають самоізоляції. На 14-й день самоізоляції їм проводиться тест ПЛР. При неможливості проведення тесту ПЛР впродовж доби їм проводиться дослідження методом ІФА. Світлана Кльосова, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.